Буковина у червоній зоні вже рівно 3 тижні, однак темпи захворюваності на коронавірус в області не знижуються. У половині лікарень ковідні реанімації переповнені. Усі деталі розповість Іван Серецький. Попри всі жорсткі обмеження, ситуація із захворюваністю на ковід в Чернівецькій області стабільно складна. Буковинські епідеміологи наголошують, що останні 3 тижні були найгіршими за весь час пандемії. За повністю госпітальних баз складає близько 64-65%. Проте є ряд таких баз, особливо в місті Чернівці, де завантаженість, на жаль, досить висока і коливається близько 95-98%. Добова кількість госпіталізованих все ще перевищує сотню хворих, і більшість з них необхідно одразу вести в реанімацію. Проте потрапити туди нині непросто. Проблема цієї третьої хвилі в тому, що поступають пацієнти вже, на жаль, в досить важкі, які потребують негайної дотації кисню, сатурацію менше 80. Тому завантаженість реанімаційних відділень наших госпітальних баз досить висока і складає, на жаль, в половинах базах по 100%. Слова чиновника підтверджують і лікарі, причому більшість хворих в реанімації середнього віку. І на сьогоднішній ранок всі 12 кисневих точок реанімаційних зайняті повністю. Тобто, щоб навіть когось, можливо, гіршого чи тяжчого перекласти, провести реанімацію, навіть немає можливості. Раніше було в першу хвилю, другу, вік основному був ближче до 60 років, 65, все-таки 75. Зараз дуже багато молодих людей, 44, 47, 43, 42, 39, 46 років. Епідеміологи припускають, що Буковина зможе покинути червону зону не раніше, ніж за 2 тижні. Якщо би дотримувалися карантинних вимог, я думаю, що ми б вже і сьогодні констатували стабілізацію ситуації. На жаль, відмічались чисельні порушення. Ми знаємо, що гучно святкували 8 березня. От, власне, цими днями ми маємо наслідки цих святкувань. Із початком Великого посту буковинці вже не влаштовують гучних весіль. Проте підприємці й надалі порушують карантинні вимоги. За вихідні інспектори перевірили 500 об'єктів, склали 29 адмінпротоколів. Частина протоколів – це за недотримання карантинних обмежень, це магазини продуктові, але більшість – це все-таки заклади громадського харчування, в яких було понад 20-30 і більше відвідувачів. Відчутного зниження рівня захворюваності на ковід на Буковині поки не фіксують. Проте обмеження червоної зони дали ефект, звітують чиновники. Якби не було червоної зони, якби не було карантину, повірте мені, на жаль, ми могли мати дуже плачевні наслідки. А плачевні наслідки – це ті, коли пацієнт від ковіду помирає вдома. Тобто, якщо пацієнт від ковіду помирає вдома, це означає, що система охорони здоров'я не здатна справитися вже з пандемією. Наразі у Чернівцях відкривають в одній із міських лікарень ще одну госпітальну базу на 40 місць для лікування хворих на COVID-19. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці.